сьогодні відбувся 15-й вечір 5-ї руківки. 10-й з 15-ї у залі готелі «7 днів». Дякуємо, що ви нас привітили. Ми сьогодні показували міжнародну програму короткого метру і також збирали знову гроші на ЗСУ. Але в цей раз у нас адресні збори. І це для наших кам'янецьких хлопців, які знаходяться на передовій. Дякую кожному, хто долучився до зборів коштів. На жаль, ми не досягли суми, яка потрібна для покупки тепловізора. Але я вірю в те, що кожен із вас зможе долучитися і в найшвидший час зібрати ці кошти, щоб ми відправили хлопцям це на передову. За сьогоднішній вечір разом з інтернет-донатами ми зібрали 10 тисяч гривень хлопцям на тепловізор. Усього за 15 вечорів руківки ми зібрали 95 тисяч 103 гривні. Разом ми сила, разом ми переможемо. Слава Україні! Слава ЗСУ!